дня, дорогі друзі! Сьогодні в нас вихідний, але світла немає, тому вирішила вийти на вулицю і трошки пообрізати свої жимолості, які знаходяться позаду мене. Бачите, як вони позаростали? Тому що весною буде дуже багато роботи, і ми не зможемо все встигнути. Отак вони зараз виглядають. Досить привабливо, хоча і зима. Але хочеться зробити їм стрижечку. Моя помічниця, як завжди, біля мене, Буся. Покажу вам трошки, як виглядає зараз садок всередині січня. Трошки все підморожене, не дуже привабливе. Але що маємо, то маємо. На наступний рік, верніше на весну, на літо, зробимо порядки і буде дуже гарно. Отак у нас підростають кущики, бірісклета, з якого ми маємо робити топіарії. Це ми тут посадили гортензії волотисті. Це наша молодесенька грушка. Дуже люблю грушки. А це зараз ми будемо обстригати. Це наші жимолості. Два вида. Одна варієгатна, а друга просто жовто-біла. Ну, дуже вони пахнуть. Коли квітнуть, запах на всю вулицю. Отакі в них плоди. Ну, вони не ясні, їх їсти не можна. І що, Жулька? Будеш мені допомагати? Да, Жуля? Будеш допомагати? Трошки покажу цю клумбу вам ближче, щоб ви знали, як виглядають зимою кущі. Ну, досить непогано. Це бірісклет. Це барбарис. Це спірея. А це лапчатка. Ну, а це мої хвойнички. Бадан трохи попускав вуха під морозом. Теж трошки його прорідимо. На дачу завеземо. Моя помічниця, як завжди. Це плющик. Дуже гарно застиляє. Якось не хоче він рости на стіну, а хоче бути ґрунтопокрівним. Але все одно мені подобається. Отут ще я підсадила другий плющик, теж дуже гарний. Камніломочки. Все буде гарно.
От стільки я нарізала гілочок з жимолості. Ужас, навіть не видно було, що їх стільки там. Отакий результат отримала. Оставила оцю гілочку, щоб він заплітав трошки далі. Отак, відкрився бересклет. Його зараз не обрізатиму, бо хочу взяти черіночки. Отак зараз виглядає наша жимолость. Зараз з другої сторони вам покажу. Отак з цієї сторони вона виглядає. Весною буде легше її обробити від шкідників і хвороб. А також їй легше буде рости. Не буде витрачати сили на непотрібні гілочки. І проведемо санітарну обрізку весною. Дещо підсохне, дещо погано буде виглядати. Ось такий маємо результат. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. До нової зустрічі. Ставте свої вподобайки. І буду розказувати вам про мої рослинки. До побачення, дорогі друзі!